У районі вулиці Виговського троє міліціонерів перевіряли оперативну інформацію. Ближче до вечора біля будинку побуту почули підозрілі звуки. Постраждалий кричав і було чути звуки, тобто від нанесення ударів, шум. Коли підійшли в притул до місця пригоди, а на вулиці вже було темно, то побачили жахливу картину. На землі лежав непритомний чоловік, якого троє кремезних здоруванів лупцювали щосили металевими трубами. Побачили, що три невідомих чоловіка, одягнутих повністю в чорну, з капюшоном, наносять удари іншому чоловіку. Це тривало десь близько 30 секунд, вирішили припинити. Грабіжники, побачивши оперативників, прихопили берсетку потерпілого та металеву зброю і почали утікати. Міліціянти кинулись навздогін. Утікаючи провулками, злочинці вибігли до будинку меблів, де одразу намагались сісти у найближче таксі. Проте оперативникам все ж вдалося зупинити автівку. Між нападниками та переслідувачами зчинилась бійка. У хід знову пішли металеві труби. Один з правоохоронців отримав травму. Однак усіх злочинців все ж вдалося затримати. Вчасно прибула поміч. Почали затримувати сюди синхронно, тобто спрацювали ще перед тим, коли ми їх, коли бігли за ними, повідомили нашим працівникам, відповідно, коли вже було саме затримання, чуть пізніше під'їхали працівники, які допомогли нам в даному затриманні. Вже у відділку міліції з'ясувалось, що усі затримані – колишні спортсмени. Раніше до кримінальної відповідальності не притягались. Потерпілий, якому вони наносили тілесні ушкодження металічними трубами, перебував в надзвичайно тяжкому стані. В ніч 16 на 17 він в лікарні помер. Я думаю, в подальшому стаття, по якій була порушена кримінальна справа, буде перекваліфікована. Найбільш важчий злочин. Нині правоохоронці з'ясовують причини нападу злочинців, а оперативник, який постраждав при затриманні, потрапив до шпиталю з травмою голови. Втім, медики запевняють, що невдовзі він одужає. Володимир Моїсеєв, Юрій Котоус, головні новини Львова.